На годиннику лише 7 ранку, а піротехніки ДСНС вже працюють в полях Миколаївщини над очищенням земель від вибухонебезпечних предметів. Про особливості їх роботи, а також сьогодення, розкажемо прямо за мить. Снігурівщина – сільськогосподарський край, який за час війни бачив бойові дії, пережив російську окупацію, а зараз ще й потерпає від повені внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС. Все це робить тутешню місцевість однією з найнебезпечніших в області, адже ймовірність замінувань та полишених боєприпасів тут висока. З дня в день піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій вивчають деокуповану територію, обстежують потенційно засмічені землі та очищають їх від небезпечних знахідок. Точні цифри важко назвати, всі цифри умовно орієнтовно. Приблизно по Миколаївській області площа території, забрудненої вибухонебезпечними предметами, складає близько 270 тисяч гектарів. На даний, скажімо так, момент можна сказати, що обстежено було близько 47 тисяч гектарів. Снігурівські територіальні громади забруднена площа близько 49 тисяч гектарів. Микола Поліщук понад 10 років у ДСНС. Після початку Великої війни перевівся у піротехніки. Зараз він очолює групу піротехнічних робіт, до якої входить 5 чоловік. Спочатку вони працювали у Київській області, нині вже більше місяця розміновують звільнені райони Миколаївщини. Завдання на обстеження території приходять кожного вечора на наступний день від штабу, і ми вже бачимо, куди ми їдемо і що ми будемо робити. Як тільки починається робота на, візьмемо як об'єкт, як поле, локація, приїжджає розрахунки, які на ньому працюють, вони облаштовують місце, базу, де знаходиться місце стоянки техніки, місце збору ВНП, місце збору металобрухту. Розбивається поле на ділянки і вже потім кожну ділянку відповідно починають опрацьовувати. А далі крок за кроком. Методично і обережно опрацьовується кожен метр, аби зробити його безпечним. ДСНСівці розповідають, бува вдається вилучити один боєприпас за день, а інколи і 50. При розмінуванні важливу роль грає погода, а ще місцевість, яку необхідно обстежити. Чи це замінована дорога, галявина, де тривала контрбатарейна боротьба, або ж поле, яке було більше півроку в сірій зоні. Забруднення території йде як від інженерних боєприпасів, знову ж таки, протитранспортні міни, протипіхотні, до артилерійських снарядів, гранат, вистрілів, осколочних гранат, знову ж таки, реактивних систем, град, ураган, смерч. На даному полі переважають Нурс-8, і Нурси-5, це близько на середині, ми їх частіше знаходимо по краях, так як були позиції з тої і з цієї сторони. Лише за той час, поки група Миколи працює на території Миколаївської області, їм вдалося виявити близько 150 вибухонебезпечних предметів. Таке, що вразило вас найбільше з вибухонебезпечних предметів? Так, щоб сказати, що іменно вразило, ні, просто цікаво було, умовно скажімо так, цікаво. На цьому полі ми знайшли тур, він не вийшов з укупорки, його просто кинули. Конкурс 9М113. Це таке з того, що воно було ціле. Знайшли? Ліквідували на місці? Так, ліквідували його на місці. Поле дозволяє, безпечна відстань є. Цього ж дня піротехніки знайшли 5 різнокаліберних боєприпасів, що були розкидані в полі і становили загрозу для життя фермерів, які вже незабаром оброблятимуть ці землі. Виявляючи небезпечні знахідки, надзвичайники займаються обстеженням і визначають, чи безпечно їх транспортувати. Якщо ж ні, то доводиться ліквідовувати одразу у завчасно визначеному місці. Саме таке рішення довелося ухвалити і цього разу. Вогонь. Один рік війни дорівнює 10 рокам розмінування, зазначають фахівці. Проте піротехніки кажуть, що готові робити все, аби прискорити цей процес. Водночас закликають людей пам'ятати про правила безпеки і не нехтувати ними. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.